Понад 5 000 заяв за неповний тиждень вступної кампанії. Нині вона у розпалі. У Східноєвропейському університеті кажуть, в основному подають документи випускники з сусідніх областей – Рівненщини, Львівщини. А от щодо Волині, то найбільше із Луцького району. Спеціальності, які користуються найбільшою зацікавленістю, традиційні – це право, найбільший лідер, так? І далі йде англійська мова, іноземні мови. Рейтингові списки університет оприлюднить 27 серпня. До 31-го вступники подаватимуть оригінали, а вже до 5 вересня виш матиме сформовані списки студентів-першокурсників на державну форму навчання. В університеті очікують, що через пандемію цьогорічний набір буде більшим, ніж раніше. Можливо, буде і менший відтік наших випускників загальноосвітніх шкіл до закладів освіти в Польщу. Тому є надія, що ми будемо мати хороший набір. Що ж до поселення в гуртожитки, то умови не змінились. Втім, тепер там вимагатимуть дотримуватись карантинних вимог, закуплять антисептики, більше рідкого мила, а ще контролюватимуть, аби студенти носили маски в коридорах. Є ще одне обмеження. Зараз відвідування гуртожитків сторонніми особами, згідно з карантинними нормами, заборонені. Це трошечки, звичайно, для студентів є негативним. У Луцькому національному технічному університеті нарахували майже 5 000 заяв. Половина з них – на факультети машинобудування і бізнесу. Як і в інших вишах, вступники на бакалаврат подають заяви переважно електронно. До приймальної комісії приходять лише пільговики або ж вступники з коледжів. Я навчалася в коледжі, то я поступаю по тій самій спеціальності на облік податкування. Зараз не нервуюся, але думаю, можливо, перед фаховим пробуванням, можливо, трішки буду. Прийматимуть документи ще до 22 серпня включно, але в політесі не рекомендують затягувати до останніх годин. Швидкодія системи почне значно уповільнюватись, і той, хто розраховував, скажімо, в останні там півгодини подати, в них можуть виникнути складнощі. А навчальні заклади після 18-ї години будуть змушені відмовляти вже вступнику. Тетяна Бугаєнко, В'ячеслав Білов, 12-й канал.